Аміна каже, про захід дізналася від подружки. Дуже атмосферно, багато людей. Дуже подобається, що в Миколаєві проводяться такі заходи. Бо, на жаль, в такий час потрібно щось таке для того, щоб розвіятися, відкинути думки. Наталя говорить, під музику відпочиває душею. Хочу подякувати організаторам за чудову можливість в такий нелегкий час трошки відпочити, відволіктися від буденності, від важких проблем, які випали на долю містян. Тому хочу подякувати за такий чудовий захід. Це шостий концерт на восьмому причалі, розповідає продюсер Володимир Алексєєв. Запустили цілу серію заходів, не тільки джаз біля води, а й концерти біля води на заході сонця, де виступають і поп-групи, і рокові групи, і музиканти-солісти, і колективи. Але це все переважно такий акустичний, легкий формат, недільний, де люди переважно слухають. Володимир Алексєєв каже, організовувати концерти мотивують люди. Всім це було дуже цікаво, потрібно, і вирішили, що будемо продовжувати. Продюсер говорить, заходи влаштовують за донати. На даний момент все фінансування відбувається виключно за рахунок людей. В нас є банка «Культурні проекти», і люди, коли приходять, вони донатять. У нас вхід вільний, але формат «Free Donation». Люди самі на свій розсуд, грубо кажучи, наскільки подобається їм, стільки вони донатять. За словами старшого лейтенанта поліції діалогу Ярослава Усова, на вечір джазу прийшло 500 людей. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.